Захистити мільйони чоловіків, жінок та дітей, які постраждали від сучасного рабства. Мета інформаційної акції «Хода за свободу», що відбулася в Івано-Франківську. Усі небайдужі мовчки пройшлися центральними вулицями міста, аби вкотре нагадати про проблему. З деталями наші кореспонденти. 18 жовтня в Україні відзначають Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Розпочинаючи з 1991-го, від сучасної форми рабства постраждало 230 тисяч українців. Серед них є й прикарпатці. За останні роки до відповідних структур за допомогою звернулося більше 30 осіб. Із 31 звернення 23 звернення було вирішено позитивно, дійсно признали, що людина постраждала від торгівлі людьми. У 2019 році один такий випадок, у 2018 вісім таких випадків. Ну, якщо взяти напрямки, від яких іменно видів торгівлі людьми, то виходить, що половина на половину, десь половина примусова праця, тобто примусові роботи, трудове рабство, і половина – це сексуальна експлуатація. Якщо ж ви вирішили виїхати за кордон, цей крок потрібно добре обдумати, зазначають фахівці. Відтак, коли рішення покинути межі країни прийняли, не забувайте – у чужій країні завжди мати із собою не тільки оригінали документів, але й копії. Знати номер посольства України не менш важливо. Як їй пропонують якусь дуже цікаву річ, там заохочують до чогось, і це дуже виглядає гарно і дорого, то треба людині подумати, чи дійсно воно так буде, чи не буде. Зважити всі за і проти, і аж тоді приймати рішення. Якщо вона в чомусь сумнівається, треба обов'язково порадитись з кимось. Більше 10 прикарпатців зголосилися поділитися своїми історіями з працівниками благодійного фонду «Карітас», аби люди не повторювали їх помилок. Жінка, яка, бажаючи добра для дітей, для своєї родини, виїжджає і попадає в сексуальне рабство. Вона там перебуває декілька років, втрачаючи здоров'я своє, підриваючи психіку, повертається. Ще однією жертвою тільки вже трудового рабства став чоловік, який женився, пожив з дружиною молодою, поїхав на заробітки. Його продають в рабство. Він перебуває там декілька років, приїжджає без зубів, без здоров'я, без документів, без нічого. Дружина, почекавши, не знаючи, де він, розводиться, виїжджає за кордон на заробітки також. Він залишається один. Проблемою торгівлі людьми переймаються й діти. Так, школярі одного із навчальних закладів Калуша зняли соціальну рекламу на тему протидії сучасного рабства. Ми стали переможцями, чому я дуже рада. Ми розуміємо, що підлітки, молоді люди, які хочуть бачити гарне, безпечне, дороге життя, інколи не знають про ті ягорби, ями, проблеми, які чекають їх за кордоном. Жертвам рабства або ж тим, хто став свідком порушення прав людини, наголошують профільні спеціалісти, необхідно звернутися до представників правоохоронних органів чи соцслужб. Можна також зателефонувати на гарячу лінію з протидії торгівлі людьми за номером 527.